У Парижі сьогодні 9-й раунд протестів жовтих жилетів. Цього разу людей на вулицях помітно більше, ніж було навіть 2 тижні тому. Хоча Еммануель Макрон пропонує нові заходи задля примирення. Що не влаштовує демонстрантів у його стратегії? Дивіться у наступному сюжеті. Уже в 9-те кілька тисяч французів вийшли на головні вулиці Парижа. Люди знову йдуть маршем у жовтих жилетах і вимагають відставки президента Макрона. Кажуть, що це мирний протест. Я хочу, щоб це було мирно. Гадаю, що все пройде добре, тому що ми все організували за правилами. Ми знаємо, що з нашого боку нічого поганого не буде. Головне, щоб нам не перекрили дорогу, аби ще щось. Але сутичок із поліцією уникнути не вдалося. Поблизу Тріумфальної арки спалахнула бійка. Поліція розганяла людей за допомогою сльозогінного газу та водометів. Щонайменше 40 протестувальників затримали. Вони мали при собі зброю. Жовті жилети вийшли на демонстрації не лише у Парижі, а й у інших французьких містах. Зокрема, у Буржі протестували майже 5 тисяч людей. Французькі ЗМІ пишуть, жовтожилетний рух знову починає відроджуватися після різдвяних святкувань. Людей на вулицях стає все більше, попри те, що на початку наступного тижня розпочнуться так звані великі загальнонаціональні дебати. Таке рішення запропонував Макрон, аби нарешті заспокоїти протестувальників. Дебати проводитимуть у меріях, і кожен охочий зможе внести власні пропозиції щодо розвитку країни. Єдине, чого ми просимо, і президент нам це доручив, питати їхню думку щодо 4 головних тем – екології, демократії, громадянства та міграції, податків і остання роботи державних інститутів. Ми багато не очікуємо від національних дебатів, тому що вже і так зрозуміло, що Макрон не змінить свої думки про деякі речі. Тому ми і так знаємо, куди приведуть ці дебати. У французькому уряді вважають, протестувальники безсумнівно отримують підтримку з-за кордону. Зокрема, речник уряду звинуватив у симпатії до руху жовтих жилетів російські медіа «Russia Today» і «Спутник». Ще одним втручанням ззовні назвали заклики італійців. Нещодавно віце-прем'єр Італії Луїджі Ді Майо відкрито пропонував підтримку французьким протестувальникам, а його колега Матео Сальвіні неодноразово висловлювався на захист демонстрацій. Віталія Кушмирук, подробиці, телеканал «Інтер».